Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. 17 у Києві, час новин. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» СІТВ та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек, я вітаю вас. Можливість створення військових комендатур на території Курської області, яку зараз контролюють Збройні сили України, обговорив президент Володимир Зеленський під час сьогоднішньої наради щодо ситуації на Курщині. Крім цього, йшлося про ключові питання безпеки та гуманітарної допомоги. Глава держави зауважив, що Україна захищає себе та життя своїх людей в прикордонних громадах і здійснює активні дії на російській території. І додав, що наші сили суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій, міжнародного гуманітарного права. Також нагадаємо, що у своїй сьогоднішній доповіді президенту головком Олександр Сирський повідомив, що Сили оборони України завершили пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа Курської області. І з початку доби наші військові змогли ще просунутися в прикордонних районах РФ. З початку поточної доби війська на окремих напрямках просунулись від 1 до 2 кілометрів. Завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. З початку доби в полон взято понад 100 військовослужбовців противника. Дякую за обмінний фонд. За ранок більше 100 людей. Це допоможе нам повернути наших хлопців, дівчат. Створення буферної зони на території Курської області – крок, що покликаний захистити наші прикордонні громади від щоденних ворожих обстрілів. За підсумками спільної наради повідомив Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України. І додав, упродовж лише цього літа росіяни завдали понад 2000 ударів по території Сумщини ракетами, артилерією, кабами, ударними дронами, мінометами. І через цей постійний російський терор першочерговій евакуації нині підлягає населення із 183 пунктів області. А Росія тим часом планує вивести жителів Курської області на тимчасово окуповану територію України. За інформацією Центру протидії дезінформації, ворог має намір переселити місцевих на захоплену частину Запорізької області, аби приховати реальну ситуацію у прикордонному регіоні. Зокрема, щоб вони не розповідали про дії російської армії, а саме про втечу підрозділів Ахмата, та не висловлювали незадоволення щодо політики Путіна. Таким чином, Росія намагається зменшити наплив евакуйованих на території інших російських областей, аби уникнути гуманітарної кризи та не дати можливості біженцям розповсюджувати серед росіян інформацію про ситуацію в Курській області. Тим часом українські військові оприлюднили відео спілкування з літньою жінкою на Курщині. 95-річна Лідія, родом з України, та нині живе у селі Гоголівка. Жінка категорично налаштована проти повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, та проти диктатора Путіна. А вони лізуть, А він до руководив Сукенсер. Його всі лають, всі не вірта не кум. Що по телевізору показували, брешуть усі його кораблі, самоліти. А ти, сукин син, у тебе ж теж онуки є, діти. Понад 2600 обстрілів Донеччини зафіксували у Нацполіції лише за минулу добу. Одна людина загинула, двоє дістали поранення. Смерчами били по оселях у Новогродівці, з дронів по Мирнограду. Артилерію гатили по Кураховому. І з нами зараз на прямому зв'язку з Донеччини Марія Малевська. Марія, вітаю, тобі слово. Юлія, вітаю. Ну, найважчою я би назвала нині ситуацію на Покровському напрямку, де ми сьогодні і працюємо. Російська армія атакувала тут понад півсотні разів. Уявіть, лише понад 50 штурмів мусили відбивати сили оборони тут на Покровському напрямку. Основні зусилля російська армія нині спрямовує біля Гродівки та Желанного. І якщо дивитися на мапу Діпстейт, росіяни вже підійшли в притул до Гродівки, а це щось близько 10 кілометрів до Покровська. На жаль, швидке просування російської армії спонукає людей виїжджати. І складність в тому, що на шляху у неї зараз такі міста, де доволі багато людей проживало, і до останнього вони не збирались виїжджати.
І складні ще в тому, що російська армія обстрілює цивільне населення, тобто їхні домівки. У 28 громадах Донеччини нині триває примусова евакуація родини з дітьми. У цих населених пунктах ще лишається, за даними Донецької ОВА, 2200 дітей. Виїжджають люди і самотужки, і на евакуаційних потягах. Сьогодні зранку кілька волонтерських автобусів з людьми рушили з Курахового, а кілька годин тому – з Селідового. Ви знаєте, так страшно. Ми зразу як і не думали їхати, а потім стало вже так страшно, що вже не спимо, нічого, боїмося в магазин піти. Ми сьогодні мали змогу переконатися, наскільки в Селидовому гучно. Бачили купу розбитих магазинів, аптек, які не працюють. А перевізниця, чиїми автобусами сьогодні евакуйовували людей до Покровська, розповіла, що вона єдина, хто ще й досі працює в місті, але теж планує евакуювати автобуси до Дніпра. Багато людей виїжджають, тому що дуже часто бомблять, майже кожну ніч. Ну, не все сюди попадає, ну шум без кінця. А от те, що неділю назад, от це ФА-500 прилетів, люди дуже злякалися, дуже. У мене зразу 3 водителя розчиталося. Зразу же. У містечку Новогродівка, це одна з громад, де триває евакуація, відзавтра вводять майже цілодобову комендантську годину. Виходити на вулиці можна буде лише з 11 до 15 години. У населеному пункті мають закритися всі магазини і ринки, пускатимуть в містечко лише за пропискою. Тож, за моїми спостереженнями, операція в Курській області Росії не вплинула на хід бойових дій тут, на сході України, принаймні поки що. І це підтверджують і ті армійці, з якими мені довелося поспілкуватися, з різних підрозділів, які боронять тутешні позиції. Жодного відтягування російських військ від Покровського, від Торецького напрямку або від Часового Яру не зафіксовано, принаймні, поки що. І ситуація лишається тут складною. Юлія. Дякую, Марія. Це була наша спеціальна кореспондентка Марія Малевська, яка нині перебуває на Донеччині, де росіяни не полишають спроб просунутись у бік Покровська. Окупанти готуються до нових штурмів у Вовчанську. Як повідомляють в оперативно-тактичному групованні Харків, росіяни перегруповують штурмові групи 153-го танкового полку, а також проводять внутрішню ротацію особового складу 138-ї окремої мотострілецької бригади. Північ Харківщини і надалі лишається одним із найскладніших напрямків фронту. Після повторного наступу у травні росіян вдалося зупинити і навіть відтіснити. Жодного просування загарбники на цій ділянці вже давно не мають. Якою ціною вдається отримувати тут оборону і навіть проводити успішні штурми? Марія Малевська покаже її репортаж із одного зі стабілізаційних пунктів, куди привозять поранених на Харківщині далі. Місто засинає, прокидаються медики стабілізаційних пунктів на фронті. Евакуація поранених на всіх ділянках лінії зіткнення нині відбувається за рідкісними винятками, лише затемно. Оскільки ми ведемо зараз в даному напрямку штурмові дії, намагаємося їх вести, і зараз ніби успішно їх ведемо, як показує практика. І проблема забирання з суміжної території з ворогом впливає на евакуацію. Це передова хірургічна група прикордонної служби. Але до цього стабпункту везуть бійців усіх підрозділів, які воюють на напрямку. Тут проходить основна важка робота. Василь, який керує передовою хірургічною групою, був цивільним лікарем. Мобілізувався після початку вторгнення. Лише за минулий рік він 7 разів витягав скалки із сердець воїнів. А коли з поранення було? Вчора. Вчора. Ага. Близько 10-ї вечора привозять перших поранених. Що, є осколки? А вже ж. Тут я вже дістала вам на руці. Це магніт. Ми перевіряємо на уламки. І якщо магніт тяне, то ми виводимо та витягаємо уламки. Поки лікарки дістають численні скалки з рук, ніг та шиї Степана, той розказує про 15 років роботи у шахті та 4 онуків. Ви відкіля? З Волинської області. З Волині. А скільки вже
воюєте? На війні. 6 місяців вже, вважайте. Другого... А скільки вам років? 60. 60? 60 Степанові за рік. Скалки, що їх витягують з його тіла, боєць просить загорнути на пам'ять. За годину привозять ще 4 поранених. У тебе поранення тільки на голові? Глаза. Тільки глаза? Глаза, вроді. Роман із батальйону спецпризначення «Шквал». Це підрозділ, створений із колишніх ув'язнених. Так, дружище, зараз відкриваємо глаз. Повністю відкривай. Повністю. Все. Шоп'ятку. Тут треба буде грудну клітку теж зробити знімок. Витягував поранених, обкидали мене дронами. Гранатами з дронів обкидали. Що зі мною сталося, я не знаю. Кинули гранату, я потеряв сознання, все, глаза відкрити не можу. Тут же в операційній медики відразу роблять рентген. Знеболювальні і протинудотні – те, що вводять майже всім пораненим. В основному це осколкові поранення, це приблизно 85-90%. І кульові поранення – це 10-15%. Я просидів 2 дні в підвалі, нічого не бачу. Забирати поранених з передової вкрай важко через обстріли, але і тут, у стабілізаційних пунктах, можуть наздогнати російські каби. І тоді медикам доводиться рятувати і себе, і поранених. Ну, я людина з цивільного життя, я цивільний лікар, і коли нас обстріляли, то це було найважче. Ти маєш в першу чергу сховатися, ти маєш в першу чергу зберегти своє життя, щоб потім надати допомогу. Ну, це насправді було дуже страшно і дуже важко. Ці місяці тут, на фронті, каже Дмитро, змінили його кардинально. Так скаже будь-хто у цьому стабпункті на півночі Харківщини. І колишні лікарі приватних клінік, які мобілізувалися, і добровольці, і колишні ув'язнені, кров і смерть рівняють тут усіх. Покажіть вам, а там вже розберемося по ситуації. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Юрій Серебріян. Вікна СТБ. Єдині новини. Найбільшу атаку на російські військові аеродроми за всю війну здійснили цієї ночі далекобійні дрони СБУ та Сил оборони, повідомили наші джерела у спецслужбах. Це була спеціально спланована операція, щоб ворог не міг використовувати ці аеродроми для ударів кабами по лінії фронту та українських містах. У Міноборони ворога заявили, що збили уночі 117 дронів та знищили 4 тактичні ракети. Про наслідки атаки Міністерство оборони Росії традиційно промовчало. А ось російські телеграм-канали повідомили, що дрони цієї ночі атакували 4 російські аеродроми. Зокрема, Саваслейку. Саме звідти постійно злітають винищувачі «Міг», які є носіями ракет «Кинжал». Також очевидці писали про удар по військовому аеродрому «Балтимор», що у Воронежі. Там виникла пожежа. Вибухи лунали в Борисоглібському районі Воронезької області. Місцеві стверджували, що після атаки безпілотників горів військовий аеродром. А також так званий російський воєнкор, файтер-бомбер, який спеціалізується на авіації, визнав, що прильоти на деяких аеродромах були результативними. Давайте, ребятки, хоч один збейте. Ловіть Ашур. Опа. Вот это да. Ошукали військових, їхніх родичів та волонтерів на 46 мільйонів гривень. 9 шахраїв затримали у Молдові. Це члени злочинного угруповання, які минулого року продавали неіснуючі автівки та дрони для фронту. Українські правоохоронці спільно з молдовськими колегами зафіксували уже 67 таких випадків. Організував усе уродженець Росії. Він розподіляв між членами банди завдання. Хтось мав постачати в Молдову сімки українських мобільних операторів, а хтось робив фейкові оголошення на популярних сайтах з продажів та реклами в інтернеті. Легалізовували вкрадені гроші шахраї, купуючи елітні автівки і золоті прикраси. Поліцейські обшукали помешкання та автівки підозрюваних на Одещині, Дніпропетровщині та у Республіці Молдова. Вилучили 250 тисяч гривень, понад 60 тисяч доларів, 20 машин преміум-класу, майже 5 кілограмів золота, понад 80 банківських карток та зброю. Загалом поліція знає імена 27 членів банди. Більшість з них перебувають у Молдові. Зараз вживають заходів для затримання і решти шахраїв, повідомляють в офісі генпрокурора.
Особливий цинізм полягав у тому, що фігуранти вимагали від потерпілих документально підтвердити їх приналежність до Збройних сил України або волонтерську діяльність. Отримавши грошові кошти, фігуранти висловлювали гасла на підтримку РФ. Слава Росії, Крим наш! Божечі спать! Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.